У приміщенні Рівненської райдержадміністрації відключили воду за борги. Вчора представники облводоканалу зупинили подачу води до адмінбудівлі. У ній знаходяться десятки організацій, державних і приватних. Власник приміщення – комунальне підприємство «Управління майновим комплексом» не платив за воду з 2019 року. Сума назбиралась чимала, а саме 138 тисяч гривень. Орендарі площ, кажуть, вчасно сплачували за комунальні послуги, але представники управління майновим комплексом витрачали ці гроші лише частково на оплату спожитих послуг. Сьогодні подачу води відновили, бо борг частково погасили. Нас включили, поїхали водоканали, дівчата, включили контрольори. Два роки накопичували борги, а от зараз за два дні заплатили вже більше 40 тисяч із 130. Відповідно, як показує практика, відключення є дієвим способом стягнення боргів. Тому будемо дивитися, чи будемо рухатися по графіку оплати, чи не будемо. Якщо не будемо рухатися по графіку оплати, то проведемо повторне відключення. Перед нами є гарантійний лист про те, що вони будуть оплачувати до певних дат щомісячно по 19 тисяч гривень.